Мої вітання в ефірі Суспільного «Тема дня». Для вас сьогодні у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Атовець з Хмельницького Валерій Подкалюк після невдалих спроб працевлаштуватись у Хмельницькому взяв участь у проєкті від Міжнародної організації з міграції та виграв грант для старту власної справи. От про те, які реальні можливості для атовців працевлаштуватись або відкрити власну справу на Хмельниччині є, говоримо сьогодні у темі дня. Гість нашої студії сьогодні Володимир Шрубковський, координатор Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області. Добрий вечір. Добрий вечір. Нашим глядачам я нагадую, що працюємо ми у прямому ефірі, тому долучайтесь до нас або телефонами, які бачите на екранах, або у соцмережі Facebook. Ставте свої питання у коментарях, ми озвучимо їх тут у студії. Отож, пане Володимир, перше питання. Наскільки реально працевлаштуватись, повернувшись з зони антитерористичної операції? Станом на сьогодні це проблема не нова, вона почалася ще з 2015 року. Фактично, першими такими проблемними кроками стало те, що після повернення учасники АТО повернутися на свої попередні робочі місця, якщо вони такі були, було вкрай проблематично, а також більшість тих, які були демобілізовані, вони були або непрацездатні, або ж пішли добровільно в деяких випадках. І під час повернення з зони АТО стало питання в тому, що як себе реалізувати тут вже в громадянському житті. І якщо ми будемо говорити про те, що який був грошове забезпечення у Збройних силах України, то рівень тих заробітків, які залишалися в нас вже тут, вже в мирному житті, він дуже суттєво відрізнявся. Це і в першу чергу стало самою такою основною проблемою, яка виникла в нас на Хмельниччині. Про ці проблеми, які зауважили тільки що ви, говорить і сам Валерій Подкалюк, про якого ми згадували на початку. Як йому вдалося і що стало поштовхом для того, аби все ж таки намагатись створити своє робоче місце самому, зараз побачимо у сюжеті наших колег. Прошу. Ніхто не знав, куди ми їдемо, що ще всі такі веселі були, ще ну, таке відчуття, що ми їдемо зараз якусь там ігру там грати. Два роки на сході провів хмельничанин Валерій Подкалюк. На початку війни у складі добровольчого підрозділу «Плоскирівська сотня» поблизу Бердянська і Донецька. Згодом у складі 8-го окремого полку спецпризначення під Дебальцеве. Конкретно перший раз такий попав під ці під обстріли і там і бачив втрат багато наших. Володар чотирьох відзнак, Валерій не одразу зміг повернутися до мирного життя. Спочатку продовжував їздити на схід як волонтер, потім працював у Німеччині та на меблевій фабриці у Польщі. Каже, повернувся заради трьох своїх дітей. Спроби ж знайти роботи у Хмельницькому завершилися невдачею. Не хочуть брати на роботу нас, вони, виходить, зараз кругом військовий квиток треба. І вони дивляться, ага, приймав участь там, ну вибачте, ви нам не підходите, а що сталося, типу, що не цей... Каже, ну, в нас такий колектив, що ніхто ніде не воював, не служив, ви не знайдете з ними спільну мову. Навесні 2018 року Валерій Подкалюк взяв участь у програмі Міжнародної організації з міграції та виграв грант для початку власного бізнесу – виготовлення меблів. Це та справа, якою він займався до війни. Це не благодійна допомога, це грантова допомога. Їм передається, закуповується на їх запит обладнання під їх бізнес-ідею і передається в безоплатне користування. Далі буде процес вже оформлення підприємницької діяльності, орендую там приміщення. Чим більше замовлень, тим більше буде працівників. Ну, кажу, хотілося б так, щоб іменно ну, з учасників АТО. Я хотів би, щоб їх навіть просто навчити, щоб для себе, щоб вони могли навіть, ну, просто для того, щоб вони собі економили. Зараз Валерій вчить англійську і німецьку мови та збирається здобувати спеціальність юриста в одному з хмельницьких вишів. Вірити, саме головне вірити і не сідати на стакан. Пане Володимир, прокоментуйте. Що тут можна прокоментувати? Тут всі слова на 100% вірні. Якщо ми візьмемо
Те, що сказав Валерій, що коли зверталися учасники АТО до більшості роботодавців, да, дійсно, ну майже у 100% випадків відмовляли з формулюванням тим, що учасник АТО, як він буде себе поводити, а який в нього емоційний стан, який психологічний стан, а чи не буде якісь виникати конфлікти в середині колективу, який вже давно-давно працює. І це було основним таким тезисом також в цьому форматі. І станом на сьогодні те, що ми бачимо, це якщо особа залишилася в нас в Україні і не виїхала за кордон на заробітки, вона тут не може майже так знайти собі ідеальну роботу або знайти те, що його би цікавило, що він міг би на чому заробляти ну, достойну заробітну платню, він або повертається знову ж таки в Збройні Сили України в зону АТО, тому що це такий якийсь поштовх для нього, або ж пробує себе ну, в власній справі. Да, в нас є багато хлопців, які старалися щось розпочати, але малий досвід в цьому форматі, плюс мала підтримка з боку тих, які би могли йому підсказати, допомогти і на певному рівні його підтримати в своїх починаннях. От, з моєї точки зору, це, як то кажеться, основний такий напрямок і основна проблема, яка в нас була, є і залишається. От ми сьогодні зв'язувалися все ж таки з центром зайнятості обласним. Там діє програма з 2015 року, де надаються кошти на власну справу. От Сергій Залузький, заступник директора Хмельницького обласного центру зайнятості, сьогодні нам повідомив, що на Хмельниччині з початку дії програми нею скористалися 78 учасників антитерористичної операції. Цього року 10. От ви, як людина, яка знає, що відбувається на місцях, ви можете сказати, от чим ці 78 підприємців займаються на сьогодні і про що свідчить практика? Чи вдається? Дану практику започаткували вони дійсно в 2015 році. Це були кошти на реалізацію власних проєктів. Це суто було не тільки для ветеранів АТО, це один з напрямок був ветерани АТО. Здебільшого ці проєкти розраховувалися на осіб, які перебували на обліку в центрі зайнятості, які не хотіли стояти на як безробітні або шукати йти щось. Вони робили власні проекти, на ці проекти виділялася певна сума коштів, і вони себе пробували реалізовувати в цих проектах. Я знаю пару чоловік, які дійсно в 2015 році нас спробували займатися таким власною справою, власним бізнесом. Це і було виготовлення будівельних матеріалів, одна людина, і були розведення домашньої птиці і кролів. Але станом на сьогодні я ну, 100% впевненістю можу сказати, що їхній бізнес ну, залишився на початках і на стадії того проєкту, які вони були подані, які були надані кошти. Тому що якщо ми говоримо про 78 людей, якщо ми говоримо про суми, які могли надатися державою, ну, це від сили ну, 20-30 тисяч гривень, які ну, навіть не для розвитку бізнесу, це навіть на початках абсолютно є мізерною сумою, і я навіть не знаю, з чого можна було почати, щоб ці гроші десь реалізувати. Добре, а от ми сьогодні на досвіді пана Валерія бачили, що можна залучати й інші там грантові гроші. Чи є на сьогодні якась база, чи взагалі доступна інформація про те, як їх отримати, де залучати? База є. Але ми будемо говорити відкрито, це доступ до мережі інтернет, або ж звертатися до тих людей, які безпосередньо працюють в цьому напрямку. Звичайна особа, чи звичайна людина, звичайний ветеран, чи інший громадянин України, якщо він не знає, де його шукати і де що робити, він ніколи цього не почне, ніколи цього не зробить. Друге постає в тому, що працювати з грантовою програмою – це працювати суто з європейським ринком і з європейськими програмами, які ну, не те, що відрізняються від наших, вони абсолютно інший мають формат. І просто так взяти комусь написати, і щоб тобі дали кошти на якийсь розвиток бізнесу – це абсолютно буде неможливо. Це повинна бути чітка програма, це повинен бути план розвитку. Це повинна людина не те, що орієнтуватися в програмі, вона повинна чітко знати, що вона хоче і що вона буде бачити через 5 років. Тому що є програми, які дають просто на розвиток бізнесу, вони там невеличкі, ну, порівняно невеликі суми грошей, а є такі, які розраховані на 10-50 років, там суми доволі значні і
я знаю такі проекти, вони обов'язково європейськими агенціями перевірок, забувся, як вони називаються, вони обов'язково приїдуть, перевірять, як розвивається бізнес, куди використовували кошти, як вони реалізовуються, обов'язково за них спитаються. Тому це дуже важко спочатку зрозуміти, як воно діє, як почати, і обов'язково тут треба шукати тих людей, які вже або працюють в цій сфері, або можуть підсказати, або пояснити, як в цій сфері працювати. То до кого можуть все ж таки початківці бізнесмени от звернутися за цією інформацією? Ну, є реально джерело інформації, яке порадить, підскаже і, можливо, навіть на перших етапах допоможе. Ну, раніше в нас в місті Хмельницькому працювала програма по допомозі. Зараз я не можу вам так відверто сказати, чи вона ще станом на сьогодні працює, але дійсно програма була, вона була розрахована на ветеранів суто, і було два напрямки. Напрямок людей, які займалися невеликим обсягом роботи і кошти виділялися суто їм на закупівлю якихось технічного інвентаря, приладдя. І також для осіб другий напрямок це були більші кошти, вони залучалися для тих, які вже мають приватні підприємства, які вже працюють в цьому бізнесі, але кошти також давалися не, як то кажеться, ну, не грошима давалося, не валютою, а давалося на придбання тої чи іншої устаткування. Але ключове слово у вас була. І от я підсумую про те, що ми говорили. Ми говорили про це, про те, що працевлаштуватись, ну, практично нереально, повернувшись з АТО. Та програма, яка діє, вона не дає, ну, великої суми коштів. Навички або там залучення інших коштів в атовців немає, то це виходить, що в нас безвихідна ситуація? У нас не безвихідна ситуація. Ну, потрібно в першу чергу це знайти можливість або хоча б знайти сайти, де є розміщені грантові програми. Я розумію, що це буде дуже важко, але в форматі можна хоча б спочатку знайти, як вони називаються і що вимагають по даних програмах ті організації, які запропоновують на розвиток власної справи. Вони є різного характеру, це не тільки виготовлення чогось, чи надаватися в сфері якихось послуг, вони можуть бути різномасштабного характеру, навіть такого суспільно-політичного або навіть громадської діяльності. Але в цьому форматі треба або ж знайти людей, які працюють в цій системі, які можуть навчити працювати, або ж на початках пробувати самому дізнаватися, читати, шукати і так далі. Дякую, пане Володимир. Ще з однією можливістю є можливість здобути ще одну вищу освіту. А про це нам сьогодні повідомила Валентина Хостецька. Про це далі у прямій мові. За рахунок коштів міського бюджету здійснюється 50% відшкодування плати за навчання учасників АТО в вищих навчальних закладах міста України. Обов'язкова вимога, щоб учасник АТО був зареєстрований в єдиному державному реєстрі осіб, які мають право на пільги міста Хмельницького. В минулому році 63 учасники АТО скористалися даною пільгою. У вас є коментар, так? Так, в мене є коментар. Станом на сьогодні по навчанню, і фактично навіть не навчанню, а відшкодування коштів особам, тобто ветеранам АТО, коштів за те, за їхнє навчання не на державній формі навчання, а на платній формі навчання. Тобто є дві програми. Є міська програма, яка відшкодовує 50%, і є обласна програма від обласної ради, також відшкодовує 50%. Але одне, що не сказала пані, це те, що заклади обов'язково повинні бути місцевого значення, і вони повинні бути в єдиній системі області, так само міста. Якщо це місто, воно відшкодовує закладам, які зареєстровані в місті, якщо це область, воно відшкодовує закладам, які зареєстровані в області. Тобто станом на сьогодні в нас є проблема, коли хлопці-ветерани є в нас місцеві, є хмельничани з Хмельницької області, але вони навчаються в інших закладах, тобто візьмемо Житомир, Київ, Львів, будь-який інший, вони не зможуть цією програмою просто фізично скористатися, тому що заклади повинні бути в системі, обласній системі.
Добре, якщо ми все ж таки розглядаємо область, це дієвий інструмент для от, навіть соціалізації після? Так, це дієвий повністю механізм, тому що це відшкодування розраховано тоді, коли особа не може піти на державне навчання, тобто на державну форму навчання. Але у більшості випадків, якщо це йде від першого до останнього курсу, і якщо це йде перша освіта, то ветеран на 90% він поступить на державну форму навчання і буде навчатися згідно державної програми по навчанню безкоштовно. Це стосується тільки тих закладів, де неможливо піти на державне навчання. Або отримувати, здобувати другу вищу освіту, йти на магістр, на навчання на ступінь магістра, ну і так далі. Сьогодні хотіли також згадати про той проект, який в нас народився на Хмельниччині у Шепетівці, і вже своєю продукцією завоював майже весь світ. Як на сьогодні працює кооператив? Дізнавалась моя колега Олена Каменяш. Давайте подивимося про це далі у сюжеті. Це проект воїнів АТО. Таких коробок скільки, Женя, всього? Limited edition. Це було limited edition. Так, але це українські боєприпаси, сухофрукти, травний чай, отакий травяний чай, сушки отакі, які я зараз буду їсти, така гарна, красива прикраса на ялинку. Це квітковий мед, свічечка з воску, бджілка тут, мед різнотрав'я з горіхами, мед різнотрав'я з сухофруктами і мед гречаний. Це моя вечеря. Клас! Просто супер. Українські зірки Руслана, а раніше Олег Скрипка, смакували медовими ласощами, які виготовили шепетівські атовці. 40 сімей учасників АТО об'єднались в соціальний кооператив восени. Перед тим його співзасновники закінчили школу соціальної апітерапії в Антонінах, що на Красилівщині. Вже до новорічних свят атовці підготували подарункову серію горіхово-медових смаколиків. Навесні розширили асортимент. Ми робимо ділку, як ми її називаємо. Суміш малиних горішків, це фундук і грецький горіх. Дуже смачно, корисно. Остання із літніх новинок – мед у сотах. Для нього, як і решти продукції, шепетівські атовці-кооператори продовжують напрацьовувати ринки збуту. Продажі ми здійснюємо в основному на інтернет-платформах. Також нашу продукцію продають в магазинах здорового харчування та еколавки. Еврофішн ми охопили майже всю Україну та маємо також замовлення із-за кордону. Наші смаколики спробували в багатьох країнах Європи, вони вже побачили береги Африки і ми думаємо, що на цьому ми не зупинимося. Пане Володимире, от подібні все ж таки от кооперативи, так, вони можуть бути джерелом інформації для майбутніх підприємців, атовців? Я думаю, це повинно бути як таким первим кроком для здобуття і для реалізації майбутніх своїх проєктів. Тому що в першу чергу це гарний позитивний приклад того, що дійсно в хлопців вийшло, те, що вони працюють, те, що в них є бачення майбутнього, вони реалізовують свою продукцію не тільки в Україні, хочуть за кордоном реалізувати, вони поширюють тенденцію самої тої справи, що в них вийшло і може вийти в когось іншого. Якщо в тих осіб, які будуть займатися і пробувати займатися власною справою, якщо вони будуть брати за мету хоча б такий самий напрямок, я думаю, що в них також вийде все, і вони зможуть досягнути певної мети. Але в першу чергу, що хотілося б сказати, що вони не боялися, не тільки співпрацювати, а питатися поради, не боялися почати? Почати потрібно з ідеї. От що хоче побачити людина, чим би він міг би не те, що займатися, а до чого в нього лежить душа. І поставити собі коротку ціль, коротку мету, ну, на протязі, там, наприклад, 3-4-5 місяців, яку він би зміг би реалізувати. Підготувати певний документ, запитатися в хлопців, чи воно би користувалося попитом. Спитатися в них, чи вони би користувалися б його продукцією або допомогли йому виготовляти цю продукцію. Ну і так далі, і так далі. Якщо на протязі цього часу в нього піде позитивна динаміка і в нього почне все
вдаватися. Я думаю, що в подальшому він зможе і зробити і гарний бізнес-план, він зможе знайти гарних спонсорів, чи звернутися до європейських програм і грантів. Я думаю, що це все можливо і реально, тільки аби він захотів це все зробити і довести до гарного логічного завершення. Ну і для цього потрібна підтримка. Ви про це зазначали на початку ефіру, і також про це говорять і психологи. Про це далі коментує Марина Маліновська. Основне завдання людини, яка повертається із зони бойових дій, взяти під контроль власне життя. Тому що, як правило, родина, суспільство, друзі думають, що вони знають, що хоче ця людина. Тільки сама людина знає, що вона хоче в даний момент часу. І якщо хтось хоче або прагне, або може організувати власну справу, це великий крок до здійснення цього, це перше. І друге, це дуже гарний приклад для інших побратимів, для родин, для друзів. І ті, хто не зможе це зробити сам, може приєднатися до компанії. Пане Володимир, от ви людина, яка, ви ветеран АТО, так? В свій час ви теж прийшли з зони бойових дій. А от що ви можете сказати побратимам, на яких етапах і чому варто не здаватись, ну, щоб все ж таки дійти до мети? В кожного своє бачення в тому, що би вони хотіли досягти або що хотіли би побачити. Я в свою чергу в 2015 році, коли так стикнувся з проблемою свого працевлаштування, я також був в центрі зайнятості певний період. Я також зіштовхнувся з державними кабінетами, я також зіштовхнувся з медициною, яка станом на той час не могла пояснити ситуацію, куди мені звертатися, чи я звичайний громадянин, чи я ветеран, ну і так далі, і так далі. Я поставив собі за ціль хоча б в цьому спочатку розібратися. Потім вийшла така ситуація, що почалося вдаватися в мене, я допоміг своїм знайомим, побратимам, я допоміг тим, з ким я служив. І поступово в мене почалася отака робота громадськості, громадського діяча, суспільного. Я стараюся в цьому форматі. Тобто мій станом на сьогодні робочий момент, робочий графік і моє, як то кажеться, покликання, я сам собі обрав поки що допомагати хлопцям, тому що я бачу, що є проблематика, її треба вирішувати. Я знаю, з якими проблемами станом на сьогодні стикається більшість ветеранів, з якими проблемами зустикаються їхні сім'ї. Але якщо я запитую в своїх хлопців, чи правильно те, що я роблю, і чи варто цим займатися, вони кажуть, що якщо ти не будеш цим займатися, ну, знайдеться хтось інший, але навіщо втрачати той час і ті навики, які є, і чим, як то кажеться, переключати себе до чогось іншого. Тому я працюю з людьми, я працюю в суспільстві, я працюю в громадськості. В когось дасться справа з медом. Чудова, гарна ідея, гарний показник, вони також працюють. В когось буде вдаватися в будівельній сфері. Я впевнений, що якщо будівельна сфера почне, також будуть залучені хлопці, також залучені будуть роботою, будуть їх забирати. Це така маленька сім'я, яка буде згуртовувати все біля себе. Але основним, як то кажеться, таким месенджем повинно бути, що особа повинна сама зрозуміти, для чого їй потрібно це все, що він хоче бачити і що в нього попереду. Якщо він цим питанням не задасться в майбутньому, не задасться сьогодні, то в майбутньому йому буде важко сконцентруватися і вияснити, а для чого це все було зроблено. І дуже коротко, ми як суспільство, як можемо допомогти у цьому? В першу чергу, суспільство повинно вийти за рамки атовець, ветеран або інша особа. В нас тенденція складається таким чином, що в нас ветеран – це в першу чергу дідусь, який йде на парад 9 травня з трьома квіточками і в медалі. Це в нас суспільство так розуміє ветерана. Про те, що в нас хлопці, середній вік – це 35 років, це вже є ті особи, які захищали ветерани. В нас немає такого. І станом на сьогодні ми повинні донести, що хлопці, ветерани, учасники АТО, ті, які захищали батьківщину, це в першу чергу ті особи, які не є для них тягарем.
а є ті, які пройшли, отримали певний досвід, і станом на сьогодні, в будь-який момент, коли їх покличуть, вони знову ж туди повернуться. Але треба зрозуміти, що вони мають досвід, той, який вони здобули в зоні АТО, вони можуть його використати станом сьогодні тут, в громадському суспільстві, ну, звичайному суспільстві. І на це треба звертати увагу. Я думаю, що суспільство ще довгий час не зможе зрозуміти, хто такі настоящі ветерани і які вони є, але я думаю, що з часом все зміниться і люди почнуть розуміти, для чого це все було зроблено і якою ціною це все нам вдалося. Дякую, пане Володимир. Дякую за участь сьогодні у нашій програмі. Нашим глядачам за увагу. І вже завтра з новою темою дня зустрінемося о 19:20 на Суспільному. До зустрічі.